Ну що ж, виявили цього шкідника, це курінний вкладиш, третій. Думаю, отак сюди потрібно встановити нулік. Ми побачимо величину, як б'є колінвал. 6 соток. Сотка в мінусі. Ось так. Ну, майже нулік. Нормально. Ось так. Дивіться, 5 соток. Це що, так нормально? Тойота чи що? О, і там клапан сальник випав. І тут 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 випав. Це що таке? Ну що ж, друзі, вчора було 3 місяці, як я розібрав Тойоту. Сьогодні приступаю. Чесно кажучи, дивлячись на цю купу запчастин, не знаю, з чого почати. Мити зараз чи потім, чи як його ще робити. Це жесть, чесно вам кажучи. Ну, потрібно з чогось розпочинати. Зараз думаю, що перше, мабуть, зберу головку, подивлюсь, що там з зазорами по клапанах. Так, а потім буду приступати до, мабуть, мийки цього всього, помию і буду збирати, ставати. Блін, так херово, ніколи такий двигун не розбирав, а це розібрав і через такий термін збирати. Ну, збирати, я вам скажу, що, блін, так-сяк. Встановлення, мене більш переживаю за встановлення двигуна. Чомусь, не знаю чому, хоча і збирати тут трохи є цих ніток, валів. Ну і думаю, що потихеньку будемо розбиратися. Просто проблема в тому, що все це займе набагато більше часу, чим збирати його по-бистрому, не затягуючи. А так вийшло, що шукали вкладиші, штатунні вкладиші, коли чекали близько місяця, ніде не було їх. І плюс поки те, поки все, поки дозбирав те, що порозбирав перед цим двигуном. І отак виходить, що затягується ремонт на такий великий термін. Вчора надибав таке відео, де якомусь мотористу написали, за який термін ви зробите ремонт двигуна. За день зробите? Ну як за день можна зробити, я не знаю. Хоча хтось там почав читати коментарі, десь в Рівненській області, здається, якесь є селище, а там СТО в тому селищі, де ремонтують, наскільки я зрозумів, спринтера. І в коментарях пишуть власники автомобілів, що кажуть, в 10 ранку заїхали, і на другий день в 10 вечора виїхали. Я так розумію, в них є заготовлені якісь чи блоки, чи головки, тому що, ну, блін, нереально принаймні я собі не можу уявити, як за день зняти двигун, за сутки, трішки більше, як сутки виходить. Півтора дня, півтора суток зняти двигун, віддефектувати, перемити, проточити, зібрати, встановити, запустити. Я не знаю. Якщо робити той самий двигун, це, мабуть, нереально. Або в них на місці є шліфувальні станки, де шліфують вали і блоки. Ну, напишіть в коментарях, хто там був, можливо, чи знає, хто там був. Я не пам'ятаю, як називається те селище. Ну, але таке вчора надибав. І я собі задумався, ніфіга собі. А в мене, виходить, ремонт двигуна, бачите, 3 місяці. З пошуком запчастин, з цим всім. Отака фігня, хлопці, малята і дівчата. Що? Зараз перемию головку, тому що наче й помита, вже спланована, але там в каналах, дивлюся, грязно, потрібно її домити, все нормально перемити і ставати. Потрібно сідла поправити, бачите, вони такі поганенькі. Впуск і випуск перешарошить. Тут ось хороше сідло, тут погане, бачите. Потрібно передивитися все і працювати. І от зараз головка мене займе скільки часу. Зараз її нормально вимити, прошарошити сідла, притерти, зібрати, клапана регулювати. Ну, скільки займе часу. Так, на спринтері не потрібно клапана регулювати, там гідрики. Але все рівно ж головку потрібно робити. Ну, я думаю, що там у них головки є заготовлені.
тому що головка займає чимало часу. Ну і плюс, напевно, ще грає велику роль в тих хлопців, що вони ремонтують тільки спринтера, одні ті самі двигуни. Це багато чого значить. Колись я працював в Білій Церкві на СТО, там у нас були одні дізеля. Це Volkswagen 1.9, 2.4, 2.5 і спринтера 2.2, 601 мотор, 602 мотор, в основному це такі двигуни були. То із Мерса, з цього 602 двигуна, я брав болтика, я знав, де він стоїть, той болтик. От так. А, до речі, там вийшло зробити капіталочку за тиждень, менше тижня. Там було це швидше. А тут у нас ж на місці не точиться, потрібно везти в Житомир, поки там очередь. Ну так, виходить тут набагато довше. В Білій Церкві капіталка вийшла менше як за тиждень. Отже що, приступаю, мию, драю, чищу і збираю. Будуть якісь нюанси, буду показувати. Все не буду показувати, навіщо? Ви вже бачили, як я шарошу тру притираю. Ну, я щось покажу. Коротше, працюємо. Так, головку підготовив, прошарошив сідла. Зараз будемо притирати клапанці. От. І запчастинки. Ремінь, прокладка ГБЦ. До речі, що цікаво по прокладці, по прокладкам, що цікаво. Всі з одною міткою, але різні по товщині. Там від 0,75, здається, до 1,5, але 0,9 і 0,95 немає таких прокладок. Якось так цікаво, не знаю. Комплект прокладок на двигун. Там є дуже багато різних прокладочок, кілечок. Чесно кажучи, не знаю, чи вони всі є, ті, що мені потрібно. Потім по факту будемо дозамовляти. Ну, по-іншому я не знаю, як. Тільки так. Написано на двигун, бачите, там шайби просуночні, сальники клапанів, дофіга чого є. Потім будемо розбиратися вже по факту. Можливо, ще щось будемо дозамовляти. Тут у мене ось та до клапаної кришки у нас сальники форсунок і сальники трубок форсунок високого тиску. Комплект ГРМ по СНРу, помпа по долзу. Бюджетна, але багато разів ставили і багато років назад встановлювали. Скарг не було, не текли принаймні. Це ролики ПКшні, 3 штуки по СКФ. Клапанці випускні, мені зараз потрібні. Вкладиші шатун, вкладиші корінь по оригіналу і кільця компресійні, кажу компресійні, поршневі. Ось такий набір запчастин. Сподіваюся, приїхало все, що потрібно, що написав. Єдине, я ж кажу, буде там нюанс, я думаю, ще по кільцях. Можливо, не всі є, можливо. А можливо і все є, не знаю. Коротше, зараз займаюся головкою, а то все буде по факту і пізніше. Пришарошив сідла, притер клапанці, все файненько, окрім одного клапана. Цей клапан, який стояв у нас ось тут, я просто на виворі трішки їх поставив, але то не важливо. Зігнутий. Не знаю, як так вийшло, але він зігнутий. Видно, тоді, коли щось попадало, його підігнуло. Ось бачите, тут матове, де терло, а ось блискуче. Питання в тому, чому він не підгорів, як працював, не знаю. Але один клапанець ще має впускний зігнутий. Тому зараз, що я вкидаю ці клапанці, сальники не ставлю, кидаю в стаканчики. Чи що в нас там, стаканчики? Я ж не пам'ятаю. У нас знову нема світла, частково є. Стаканчики чи шайбочки маленькі. О, все, нема світла знову. Граюся цим світлом цілий день. Без сальників збираю, регулюю зазор в клапанах, а потім кидаю сальник. Ось так. Ну, зараз вже вкину їх, щоб вони не попадали. І, мабуть, буду йти додому, тому що вже ж начало 6-го, світло знову пропало. Що я тут буду робити? Ось така, хлопці, в нас зараз робота. Так, все на місці, вже зібрав із сальничками, щось я завтикав. У мене ж тут стаканчики, стаканчики потрібно підпилювати. І можна буде підпиляти так, як я робив на ренушці. Так, але у нас тут мало що підпилювати. Дивіться, у нас виходить це впуск. Має бути 0,20, 0,30. Дивіться, у нас виходить 1, 2 і 7. Всі в допусках. Випуск має бути 0,35, 0,45. У нас виходить 2, 4 і все. Трішки збільшити, хоча я б навіть і це не чіпав би.
Отут де 0,30. В принципі, нормальний зазор. 0,35 я вважаю трохи багато для випуску. Буде сильно хляпати. Але книжка пише, отже, все рівно будемо розбирати, трішки додамо зазорчика. А так усі чудово. А тут 0,40 навіть, бачите, 5. Я вважаю, це вже багато. 0,40. Ну, кожен робить, як вважає за потрібне. Завод пише так. Мабуть, щось знає той завод. Але я вважаю, що, наприклад, 0,45 на зазор для клапанів це дуже багато. Отже, що, знімаємо розпредвали, дістаємо стаканчики, підганяємо. Але у нас знову немає світла. Світла немає, температурка у нас плюс 6, я думаю, там трішки менше, бо я вмикав фен, трошки хотів підігрітися, але не сильно він там гріє, той фен. Отже так, розбираємо і чекаємо на світло. І без світла не можу робити нічого. На те мить також не можу, тому що мені потрібна витяжка і компресор. Компресор, в принципі, від повітря є, а витяжки немає. Якщо я зараз почну мити його бензином, то до вечора буду от такий. Чи от такий. Отака, хлопці, історія. Так, підганяємо зазорчики, в стаканчик наливаю трішки водички, зовсім трішки. Є така приспособка. Взагалі вона робилася для Renault Trafic 1.5 Renault. Для цих стаканчиків необхідний цей діаметр трішки менший, так як бачите, незручно трохи. Але, що замітив? Беремо нову наждачку, клеїмо 180, встановлюємо, наливаємо водичку, працюємо і якраз зношується наждачка, таке сильно не тиснемо потихеньку, знімає 5 соток. Плюс-мінус там 4-5 соток знімає. Що досить зручно, не перетреш, в принципі. Після процедури стаканчик виглядає ось так. Саме те місце, яке натискає клапан. Дивіться. В принципі, нормально воно виглядає, правда? Так, випуск зробив. Щось я там вчора казав, що там трішки, але подивіться, скільки я робив. Тут перекинув стаканчики, вийшло. І впуск. У мене 1, 2 клапана ще. І зараз цей приїде клапан зігнутий. Так, блок вже на місці. Перевіряємо роботу після відновлення. Що нам там зробили? Ми пам'ятаємо, що у нас на цій шийці, здається, я вже не пам'ятаю, давно було. Було багато, там 4 сотки, здається, чи 5, вже не пам'ятаю, чесно кажучи, бо було це 3 місяці назад. Але зараз що ми маємо? Дивіться, зараз у нас стоїть вертикальна. Так, вертикальна, зараз буде плюс соточка. Бачите? Плюс соточка. Ставимо ось так. Ось так ставимо. Має бути нолик. Ну, майже сотка. Ставимо ось так. Нолик. І я вам скажу більше, що я виставляв індикатор по першій шийці. По першій шийці виставляв. Так, і я вам скажу, одною рукою незручно. Можливо, вже збив. Переміряв першу, другу, третю, все ідентично. Зараз подивимося, якщо я не збив. Сотка в плюсі вертикальна. Ставимо ось так, має бути нолик. Нолик. Ставимо ось так. Нолик. Бачите? І перша шийка. Ставимо вертикально. Має бути плюс 1. Плюс 1. Ставимо ось так. Має бути нолик. Нолик. Прекрасно. І ставимо ось так. Нолик. Ось так можна працювати з таким блоком. З таким блоком можна працювати. Значить, подальші дії. Скидаю бугеля і максимально зараз тут його вимиваємо. Всі канали, все миємо, чистимо, продуваємо. Готуємо до зборки. І основне ж не сказав, скільки там той нолик. Перевірив мікрометром, у нас рівно 75
мм. Так, як має бути. Все зробили чітко. Запитайте, де робили? В Києві. Де саме? Не знаю. Десь відправляв власник. Якщо не забудуся, спитаю, де саме, хоч як називається фірма, то вам напишу, десь скажу. Чи може десь тут зараз, чи якщо не забудуся. Ну, знаю, що робили в Києві. І вала, і блока. Так, будемо встановлювати колінвал. Блок підготовив, повимивав максимально все. Вкладиші вже стоять, помастив. Будемо встановлювати колінвальчик. Наш колінвальчик полірнули в 0,25 і я вам скажу, файно дуже він виглядає, мені дуже подобається. На камеру можуть бути бліки, у нас немає знову світла. Але я вам скажу, вал виглядає класно. Встановлюємо і перевіряємо зараз зазорчик між вкладишем і корінною шийкою. Так, що замітив на вкладишах балансір валів. Там, де в нас стик іде, ось видно, що стик іде, бачите? Отут ось звідси по це іде ямка. На палець вона гарно відчувається. І так на всіх вкладишах. Стан у них нормальний. Ось дивіться. Ти навіщо таке зроблене? Може спеціально, щоб масло заходило, типу? Хто скаже, хто з таким стикався. Це не погризене нічого. Просто відчувається ямка. Таке враження, що в цьому місці немає бабіту, тільки тут. Різьбу помастив. Так, тут під шляпку помастив. На болтах різьба помащена. Зараз обтягуємо тут, потім перший обтягнемо і подивимося зазор між вкладишем і колінвалом. Обтягнув 50 ньютон. Ви знаєте, на пасті вивертається досить класно. Паста все-таки у нас трішки густіша за масло. Мені подобається. Тим більше зараз холодно. Зараз обтягуємо 90 градусів ще. Є 90 градусів, обертається так само. Зараз заміряємо зазорчик. Ось так кладемо пластик гейдж і обтягуємо тільки 50 ньютон. 90 градусів тягнути не потрібно. 50. 50. Все, можна відпускати і перевіряти зазорчик. Опа. У нас вийшов зазор тут, дивіться, десятка рівно. Рівно десяточка. Як на мене, це трохи великий зазор, має бути менший. Зараз покладемо новий пластик гейдж і спробую обтягнути з доворотом 90 градусів. Подивимося, що тоді вийде. Так, тут обтягнув так, як має бути, майже. Зробив не 90 градусів, а десь градусів 60-55. Тут обтягнув просто 50 ньютон. Тут у нас чуть менший зазор, ніж десятка, десь 0,76. Але 0,76 теж не дотягує. Десятка, грубо кажучи, так. Тут у нас получився зазор 0,63 рівно. Вже бачите, повна обтяжка все ж таки більш притягує бугель до блоку. Відповідно, зменшується зазор між вкладишем і колінвалом. 0,63. Ну, я скажу вам так, це, мабуть, граничний зазор, тому що десятка це маловато. Великовато, правильніше сказати. Так, поршневі кільця. Перше компресійне кільце. Щуп 0,4. Заходить, ну так, відчутно 0,45. Ось, з краєчку заходить, далі не заходить. Друге компресійне кільце 0,65. 0,65. Заходить. Відчутно 0,7. Зайшло 0,7. Але туго, думаю, 0,75 не зайде. Ну, щуп 0,75. Треба ще замовити щупи. Ці вже криві.
0,75, ось краєчку тільки. Так, і маслоз'ємне щуп 0,4. Тугенько заходить 0,45. Не заходить зовсім. Отакі зазорчики в кільцях. Так, пам'ятаємо, що в нас в четвертому літало щось, а саме якийсь болтик, так як є відпечатки від різьби, як бачите. Літав в четвертому болтик. Це цей, як він там? Отой такий маленький. А ось, я думаю, і сам болтик. Це в третьому циліндрі. Зараз спробуємо його дістати. Побачимо, що воно. Там воно видно якусь різьбу. Згадав, фіксик. Дістав я цього фіксика одного. Доволі легенько він дістався. Я вам скажу. І це не ще інше, як болтик. Вон різьба збоку. А цей болтик. Ось дивіться, тут зверху трішки видно грань під викрутку. Ось ага. Це болтик, знаєте звідки? Більше всього із заслонок цей болтик. От шкідничок фіксик. Тут зараз ми пристукаємо, щоб зменшити камеру згоряння, бо здорово буде, правда? І встановлюємо кільця. Кільця гарно промащуємо. Дивіться, гружинським маслом. Так. І розводимо. Так, де маслоз'ємне стичок? Тут. Компресійне одне сюди, друге сюди. А так буде люкс. Встановлюємо обжимку. Гільза помащена. Також поршень по-другому не поставити, так як в нас є поршень виборка під форсу. Тому вона одна, нема з другої сторони. Тому по-другому не поставити. І скажу так, що це один двигун з небагатьох, де затягує обжимку між поршнем і гільзою. Потрібно тримати обжимку над блоком, над рівнем блоку. Все затягнуло, і поршень далі не йде. О, зайшло. Вкладиші не забуваємо мастити. Нам також як український військовий політичний діяч, колега. У мережі можна знайти фотографії, зроблені після арешту Вільгельма Гарцлуга в Лук'янівській в'язниці. З них на нас дивиться одне 53-літній красивий чоловік, Адам Михайлович. Насичений, 25 ньютон. 10 лютого 25-го року відзначалося 130-річчя з дня народження Василя Вишиваного. 90 градусів. Слово життя так само безсурботне. І навіть богемне. В українському тижні вийшла стаття Марії Луговській, співавторській з Юрієм Терещенком і сказанувальний наші. Насправді Україна... Так, ну а тут зараз ми замірюємо зазор між вкладишем і колінвалом. Так, тут у нас буде чистий зазор, так як вкладиш в шатуні не помащений пастою, і тут не помащений. Родича австрійських монархів, і його мали святи, і навіть на мокрих дуже унікальна і надзвичайно романтична. І зроблю не 90 градусів, трішки менше. Чесна, Ось так. шляхетна українські руки висіті По 45. ідеалістичною силою. Відпускаємо. Що нема особистих устремлінь. О, тут зазорчик той, що потрібен нам. Як у нащадка однієї славетнішої 0,5 зазорчик. європейських родин. Дивіться, чітко 0,5 зазорчик. Бомба. Це бомба. Все, зараз пластик гейдж забираю, опускаю шатунчик вниз, мастим пастою, мастим бугеля і затягуємо. Так, шановні, ці поршеньки на місці. Все затягнуто. Бомба. По відчуттям скажу вам так, бомба. Крутиться класно. Крутиться класно, мені подобається. Так, не забуваємо за теплообмінник. Обов'язково його промиваємо. Тут такий теплообмінник, бачите, він в ньому соти великі, товсті. Отже, гарно промиваємо його і продуваємо. Так, корпус теплообмінника на місці. І зараз в мене буде
мабуть, встановлення одної з найважливіших деталей даного двигуна. Ну, скажімо так, це на мою думку. Чи не найважливіших, а найбільш складних в установці. Це кришки передньої. Так. Не забуваємо встановити резинові кільця тут. Далі. Коли ми її встановлюємо, нам необхідно відразу виставити один балансір-вал і інший балансір-вал, тому що вони приводяться в дію. Ось один балансір-вал шестернею маслонасоса, інший балансир-вал приводиться в дію шестернею ТНВД. Це все потрібно нам відразу виставляти по міткам. Маслонасос я помастив, він в хорошому стані. Прокладочка встановлена. Тут зараз наносимо герметик. Як бачимо, японці зробили застережний такий канал, ось, для того, щоб герметик не попав сюди, і щоб буде вилазити, він заповнить ось цей канал. Так само такий канал є ось для цього масляного канала. Теж бачите? Так, а що в нас тут? А в нас тут резинове кільце стоїть на цьому каналі. Все, зараз все ще раз обезжирюємо і будемо встановлювати. І тут ось бачите запобіжний канал від герметику. Добре, що можна наживити на шпильку, а потім провертати балансір-вали. Сподіваюся, вийде з першого разу. А було б добре, щоб не було парного насосу, звісно. Просто зуби дуже косі. Дуже косі зуби, і виходить, дивіться, настройка. І насправді вона заходить між ці тройки. Бачите? Тут двоєчка збігається, чітко видно. Все можна затягувати. Останнє шестерня, хлопці. Оп, є. 4-4, погано видно, понаводив, щоб було краще видно. Тут четвірочка є. І тут у нас 5-5. І тут п'ятерочка є. Зібрали, можна сказати, да? Зібрали. Тут у нас іде масляний канал. Таку резинку потрібно встановити. Це в нас на вакуумний насос. А це в нас гур ззаді стоїть. Ну що ж, затягуємо ці два болтики і можна встановлювати передню кришку і закривати шестерні. Все ж вірно у нас стоїть. І перед цим, звісно, ще раз все перевіримо. 2-2 є. 1-1 є. Тут ми тільки що перевірили. Тут є. І тут 3. 3 є. Все. Так, процес зборки йде і зіткнувся з проблемкою. Відразу не замітив, як розбирав. Щоб замітив, то потрібно було б щось сказати шліфовщикам чи кому, не знаю. Погляньте, який знос на валу від сальника. Реально здорова яма. Є велика вірогідність того, що сальник може пустити. Потрібно було що робити? Напиляти колінвал, напилювати і потім цей розмір проточувати. А зараз я навіть не знаю, пацани, що робити. Що робити? Пробувати, що можна попробувати зробити. Це не добивати сальник до кінця. Якщо сальник не доб'ю до кінця, можливо, вийде щось. Або шукати сальник, хоча я сумніваюся, що такий сальник буде, щоб оця частина робоча була зміщена, наприклад, сюди вперед. Такі сальники колись, ну як, взагалі такі сальники є, тільки я не знаю, що таких розмірів є. На 1,9 F9Q, здається, задній сальник колінвала. Той, що потрібен сальник, він зміщений.
Оця робоча частина приблизно так, як тут, посередині сальника. Можливо, ще більш сюди зміщена на зовнішню сторону. І він коштує в районі щось там 800 гривень, здається. Ну, це коштував раніше, а зараз не знаю. Можливо, дешевше. Був випадок, коли клієнт сказав, чи я сам куплю, чи... Коротше, клієнт сам придбав такий сальник, але той сальник він придбав за гривень 100 чи 200, але на тому сальнику ця робоча кромка була в рівень з сальником. Тобто вона була ось тут. Була більш зміщена сюди. І що вийшло? Я також прозівав цей момент. Ну, сальник той сальник. А коли його встановлюєш на двигун, там у Рено вал отут приблизно закінчується. І коли ви його встановлюєте, ця робоча частина спригує з вала і не працює. І все. Колись в мене таке було. Побіг, зробив двигун і сальник побіг. Думаю, чого це він так побіг, як я розбираю. Ага, он чого він побіг. Так от, можливо, і сюди такий сальник є зміщений. Не знаю. Ну а зараз буду що, пробувати його не добивати до кінця і пробувати встановлювати. Другого виходу немає. І будемо сподіватися, що він не буде бігти. Не зараз, не пізніше. Так, сальник на місці. Не знаю, забив його трошки далі, тому що не добивати це погано, бо основна частина його має бути, тут де вертикальна стінка, має бути забита. Тому забив його трішки далі. Не знаю, сподіваюся, що буде все добре. Так, тут закриваємо. Прогрунтовано все. Так, тут герметик є, нанесений. І не забуваємо за ось таке кільце. Ставиться воно сюди, на масляний канал. Закриваємо наш піддончик і перевертаємо двигунець. Так, друзі, настав час ГБЦ, все приготовлено. Різьба помащена, прокладочка новенька. Ось така. Так. Встановлюємо головку. Головка безжирна. Саня ще той фуріїст. Опа. Є. Так, тут, звісно, ми робимо ось так. Під болти я завжди мастим. Тут. Це обов'язково. Я так роблю. Там декому не подобається, каже, чи пише, неправильний виходить момент затяжки. Я не розумію чому. Бо має бути на сухе, а не на змащене. Я вважаю, це неправильно. Правильно, коли буде змащено, щоб легше скользив болт. Правильно? Получається, тоді і різьбу болта не потрібно мастити, щоб вона була суха. І як це воно має бути? Скажіть мені, будь ласка. Це ж неправильно. Тут також все помащене, встановлюю. Так, поки спілкувався з колегою, то обтягнув головку. Завершили обтяжку. Ось моменти затяжки головки, які йшли з прокладкою. 20, 40, 80, 5 ньютон і 2 рази по 90. Тут у мене було 140 ньютон. Тут я зробив не 90, а 45. І деякі болти клацали на 200 ньютонах. Я вважаю, що з головою вистачить. Тим більше у нас 12-й болт. Вистачило б і ось цих 140 ньютон. А то буде друга Toyota, яка в 4-й в мене колись був. Ну там був алюмінієвий блок. Хтось перетягнув по книжці. І все, і вирвав різьбу. Ще потрібно відчувати, як воно що йде.